хотіли би проговорити про жніва, жнивну кампанію, про поживні залишки, про зберігання зерна, про дотримання правил пожежної безпеки і інші питання, пов'язані з жнивами. На сьогоднішній день хочу трошки надати статистики. На сьогоднішній день у нас виникло вже три пожежі. Останні, значить, це у нас три пожежі на об'єктах зберігання врожаю. Дві пожежі у нас виникло на полях. Це перша пожежа була пожнивних залишків, це було Новосанжарська громада, ця пожежа буквально була вчора, позавчора, вибачаюся, вчора була пожежа в приватному, на приватному полі. Невелика пожежа 0,25 га, але ж все ж таки дуже неприємно, що була втрачена те, що люди вирощували. Якщо брати в загальному, наприклад, порівнювати з минулим роком, у нас виникло 17 пожеж, це була площа майже 21 гектар. От, з них у нас 14 пожеж було на полях ранніх зернових культур, 2 пожежі хліба на корені, це 2 гектари майже було знищено, 1 пожежа на полі технічних культур, було знищено кукурузу на корені і площа близько 4,8 гектар. Протягом минулого року сталося 3 пожежі на об'єктах зберігання та переробки врожаю. Збитки були нанесені майже на 258 тисяч гривень. Ну, наймасштабнішими пожежами це було у місті Глобина, в СМТ Козельщина. Це пожежі були в зерносушарках. Також в цьому році у нас, як я вже казав, 3 пожежі були на об'єктах зберігання. Це було знищено майже 1600 тонн і пошкоджено майже 1900 тонн зернових культур. Тому, як ви бачите, на жаль, такі випадки продовжують траплятися.